Добрий вечір знову. І ми продовжуємо наші лекції по Autodesk Revit. Минулого разу ми з вами почали робити збірні залізобетонні сходи. І зробили основну базову форму, ми її запараметризували. І сьогодні нам потрібно вже зробити самі сходинки. І ми будемо їх робити шляхом вирахування геометрії. Тобто це найбільш оптимальний шлях для того, щоб у нас не було ніяких швів між окремими сходинками відповідно. І ми для цього використовувати будемо сімейство на основі поверхні. Невеличка реклама. Ми вчора робили лекцію для Національного авіаційного університету. Вже декілька студентів є у нас в групі звідти. І відповідно розповідали про компанію, а Владислав відповідно розказував про свій досвід роботи з використанням 3D Studio Max, Unreal Engine. І тому дуже рекомендую це подивитися. Посилання буде в описі до цього відео, також скину в нашу групу в Telegram. І так, відповідно, сходи. Значить, ми завершили з вами на цьому моменті, побудували основну форму сходів, перевірили відповідно параметризацію цих сходів. І наразі нам потрібно зробити окремі сходинки і відповідно їх тут вирахувати. Для цього ми будемо використовувати сімейство на основі поверхні. Значить, ми його минулий раз з вами не створювали, певно, мені здається. Я відкривав сьогодні, підглядав свої попередні сімейства, як то було організовано, щоб нічого не забути. Відповідно, створюємо сімейство, вибираємо наш шаблончик на основі поверхні, FC, Face, відповідно, нажимаємо Open. І далі нам необхідно зробити розбивку під нашу сходинку і, відповідно, потім завантажити профіль, який зробить тут вирахування під сходи. Єдина важлива річ, яку нам потрібно зрозуміти, що сходинка у нас, відповідно, буде в такому вигляді знаходиться тут. І, відповідно, вона буде розміщуватися в цій поверхні. Тобто нам необхідно буде вирахувати гіпотенузу по стороні і з кроком гіпотенузи її, відповідно, розміщувати по цим поверхням. Тому нам потрібно буде згадати там певну математику і вже на основі цієї математики робити такий собі легенький розрахунок. Значить, повертаюся в сімейство на основі поверхні. Будемо вважати, що в нас ця сторона буде початковою. І, відповідно, будемо із цієї крапочки розвиватися знизу вверх, тобто від цього місця вставки. Значить, попередньо, знову ж таки, нам необхідно зробити, потрібно буде розбивку, тому беремо reference plane і, відповідно, отак зверху відступаю, ну, давайте так на 600 приблизно, і формую одну сторону для ширини сходинки. Далі, знову ж таки, по моїй звичці роблю незначне масштабування опорної площинки в плані, переходжу на вигляд спереді і збільшую розмір площинки по висоті. Ну, знову ж таки, рівняю її по тій опорній площині, які є, і від центру на 2400 зменшую вниз. Далі, відповідно, ми призначаємо під категорію, знову ж таки, визначаємо цю площинку для роботи і визначаємо її назву. ASK Site, відповідно, LT, ліва сторона. Назву скопіюємо, зробимо зеркальне копіювання на інший бік, розріз зможемо дещо перемістити до центру, щоб він нам не так заважав. Є. Переходимо назад в план. Значить, далі нам необхідно визначитися, куди ж буде розвиватися наша сходинка. Відповідно, в цей бік потрібно, значить, додати ще одну опорну площинку. Можемо вибрати площинку, яка у нас вже створена, взяти поворот, вказати в стрічці обов'язково копіювання. Притом зверніть увагу, що при натисканні команди Ctrl, то ви можете опції копіювання відповідно включати-виключати без натискання в панель статусу. Далі, щоб скопіювати, у нас є центр. Центр можемо змінити шляхом натискання на цю крапочку, відповідно переміщення в відповідний центр, або під стрічкою в панелі статусу у нас також є Place, і ми можемо вибрати
місце для повертання. Переконуємося, що в нас копія стоїть, і відповідно повертаємо на 90 градусів. Далі, значить, робимо назву. Це у нас буде зворотня сторона SideBack. Відповідно, ця опорна площинка буде з правого боку. Призначаємо відповідно визначення, що це у нас права сторона. Це у нас, відповідно, back як сторона, і, відповідно, ця сторона в нас має бути як left. Визначили. Тепер нам потрібно зробити розміри. Відповідно, ставимо розміри з того боку, куди в нас форми розвиватися не будуть, і, відповідно, не будуть перекривати наші розміри. І тому розміщуємо вниз. Далі, знову ж таки, для краси ми вирівнюємо точно наші розміри, щоб вони були якось красивенько. І, відповідно, створюємо параметр, який, відповідно, називаємо, що це параметр має бути ширина. Відповідно, шукаємо його, вибираємо width, він на dimensions і, відповідно, на instance, на екземпляр робимо є. Також нам перед тим, як будемо рухатися далі, необхідно визначитися із категорією, тобто вона також буде на structural framing, тобто мати відношення до несучих конструкцій. На жаль, категорії сходів у нас немає, ми не можемо її використати, тому беремо цю категорію. Що робимо далі? Далі необхідно вказати глибину. Значить, беремо наступний розмір, беремо відповідно, встановлюємо його. Також ми цей розмір вирівнюємо відповідно шляхом переміщення. Ручечки, якщо там вони якось не дотягнуті, то їх дотягуємо і відповідно створюємо також розмір, назначаємо. Параметр буде в нас depth. Назначаємо depth і також ставимо його на instance. Чудово. Значить, що нам необхідно зробити далі? Далі нам необхідно буде додати декілька параметрів, які будуть визначати нам цей depth. І ці параметри у нас повинні бути: це висота нашої сходинки, відповідно глибина нашої сходинки. Для цього що я роблю? Повертаюся відповідно в сімейство нашого маршу, заходжу в його типорозміри і відповідно мені необхідні оці параметри step depth, step height, відповідно, я їх копіюю в буфер. Притом я скопіюю їх відразу, тому що через Windows V я маю змогу вставити відразу список елементів, які я скопіював раніше. Тому, якщо у вас тут не включено, ви можете поставити відповідно on і таким чином задіяти цей багаторівневий буфер. Відповідно, скопіював ці назви, також можна взяти, зайти в їхні властивості і по одному із параметрів скопіювати також описову частинку. Повертаємося і відповідно створюємо додаткові параметри. Значить, перший параметр ми беремо step depth, визначаємо, що дані його це довжина правильно, вибираємо Division Geometry, також ставимо його на Instance і відповідно вставляємо через Windows V, вставляємо його описову частинку. Step depth, чудово. Окей, є у нас. Створюємо наступний параметр сімейства, відповідно step height. Також робимо його instance, також Division Geometry і відповідно додаємо опис і не забуваємо замінити depth на height. Є. Зробили. Відповідно, що тепер? Маючи step depth і маючи відповідно step height, нам потрібно вирахувати глибину. Тобто ви розумієте, що у нас це сходинка гіпотенузи. І нам потрібно її вирахувати, і виходячи з цих двох катетів. Значить, step depth у нас 300, step height по замовчуванню 150. Відповідно, яка в нас буде формула для нашого депсу, відповідно для нашої глибини. Знову ж таки, згадуємо школьну програму, згадуємо відповідно, чому рівна гіпотенуза. Тобто гіпотенуза рівна кореню квадрату катетів. Да? Тобто, відповідно, для того, щоб в Revit додати функцію кореня, вона називається SQRT. І відкриваємо дужечки. Тобто це функція кореню. Далі нам необхідно взяти параметр step depth і привести його в квадрат. Для цього ми нажимаємо Shift-6
І, відповідно, ставимо двієчку. Це значок зведення в квадрат. Відповідно, додаємо плюсик і, відповідно, вставляємо step height. І також зводимо його в квадрат через Shift-6 і, відповідно, в квадратик. І ми маємо, відповідно, глибину, яка рівна оцій величині. Нажимаємо Apply. Але однієї глибини нам не буде достатньо, тому що ми використаємо в якості профіля прямокутничок, який прив'яжемо до одного краю. І цей прямокутничку ми передамо сторони, відповідно, висоту сходинки, довжину сходинки і кут, на який ми маємо повернути, щоб якраз гіпотенуза чітко стала. Тому нам потрібен кут. Додаємо параметр кута, додаємо як загальний параметр, відповідно. Беремо Dimensions, тут у нас є Angle, відповідно ставимо його в Dimension в Instance, чудово, переміщую його вниз. Яким чином ми маємо вирахувати кут? Кут – це, відповідно, у нас функція тангенсу і співвідношення одного катету по відношенню до іншого. Значить, і, по суті, це функція, ну, навіть не тангенса, а арктангенса. Да? І, відповідно, в Revit функція тангенса, вона виглядає як tan, T-A-N, відповідно, арктангенса, відповідно, як A-ten. Значить, і функція, знову ж таки, повинна бути в дужечках і подаємо, відповідно, всередині функції значення. Тобто нам потрібно сюди ж таки відправити, наприклад, висоту, step height, і, відповідно, поділити її на глибину. Apply, і ми отримуємо якийсь кут. Значить, цей кут ми можемо перевірити 26-57 градусів. Ми можемо перемкнутися назад в сходинки, візьмемо розмір, відповідно, і поставимо отут кут. Бачите, 26-57. Тобто ми навіть вгадали. Якщо ми зробимо співвідношення в зворотному порядку, то, відповідно, у нас кут буде ну, дещо інше. Ну, в залежності від того, як ми тут поставимо форму і як ми будемо, з якої точки його прив'язувати і параметризувати. Тому прописали ми ці формули, відповідно. Потім же нам необхідно тут поставити версію, для того, щоб самим знати, коли в нас це сімейство було роблене. Є. І далі бажано б зберегтися, ну, про всякий випадок, тому що, ну, таке буває, щось вилітає. Значить, відповідно, у нас є папочка, тут у нас є вже сімейство, ASK Stair Run, і тут у нас буде ASK Stair Step. І назову його, наприклад, тут поставлю в кінець одиничку. Нажимаємо Save. Тепер нам необхідно сюди завантажити профіль і побудувати форму видавлювання по траєкторії, прив'язати туди профіль, передати кут туди повертання і подивитися, що в нас з цього виходить. Значить, тиснемо Insert, відповідно Load Family, йдемо в профілі і, відповідно, тут у нас має бути профіль. Є звичайний профіль прямокутничка RIXS і є, відповідно, профіль CR, тобто Corner. Ми зараз спробуємо відкрити, потім відкриємо для редагування, глянемо, що він собою являє, і переконаємося, чи справді він такий, який нам потрібно. Розкриваю Families, є в нас цей профіль, відповідно, правий клік Edit, для того, щоб подивитися. Можна було б його відразу відкрити з бібліотеки, подивитися. Заходжу в режим відображення видимості графіки, тисну ОК і дивлюся, що початок нашого профіля знаходиться ось в цій, наприклад, в цьому місці. І з цього місця ми можемо прив'язати наш профіль, наше сімейство і подивитися, як воно там у нас що вийде. Тобто профіль нам підходить, можливо, звичайно, нам потрібно буде його розвернути в якийсь інший бік. Зараз будемо дивитися. Значить, що ми робимо далі? Create, відповідно, беремо суцільну форму sweep, потім ми її перетворимо в пустотну форму. Беремо sweep і, відповідно, будуємо Sketch Path. І дивіться, будую десь так, де мені краще буде прив'язатися до вертикальних опорних площинок, щоб лінія
траєкторії зв'язалася з ними нульовими розмірами. Для перевірки можна включити режим відображення в градусі, відображення графіки, і відповідно в Dimensions включити Automatic Sketch Dimensions для того, щоб подивитися, чи у нас тут є нулі. Є нулі, але бачимо, що в цьому місці у нас є 180 зміщення, тобто прив'язано до цієї опорної площинки. Відповідно, коли ми вкажемо вирівнювання по центральній опорній площині і замкнемо замочком, то в нас тимчасові розміри зникнуть і все буде чудово. Тобто головне, щоб у нас краї були прив'язані. Якщо краї не прив'язані, то тоді розмір за ручки потрібно перетягувати, наприклад, в це місце. Таким чином у нас довжина цієї траєкторії буде пов'язана з центральною вертикальною опорною площинкою. Тому час від часу при параметризації обов'язково включайте ці невідімочки для того, щоб переконатися, що у вас Revit думає таким належним чином, як потрібно. Значить, зробили траєкторію, натиснули Finish. Тепер, відповідно, нам необхідно вибрати профіль, який ми завантажили. Він у нас тут є ось доступний. Нажимаємо Finish і подивимося на розрізі, чи все так, як ми забажали. Переходимо на розріз і дивимося. В даному випадку у нас профільок, він знаходиться по висоті, нам його потрібно буде довернути. Зараз ми йому передамо тоді значення відповідно довжини сходинки і висоти сходинки і попробуємо повернути на необхідний кут. Для того, щоб передати йому значення, необхідно в браузері знайти розділ Families, розкрити Profiles, і знайти профіль і розкрити його тип. Робимо дабл-клік і відповідно бачимо, тут у нас є параметри, які визначають його габарити. Є B і H. Відповідно для B ми передамо Steep Depth, а для H ми передамо Steep Height. Передаємо ці значення, натискуємо ОК і бачимо, що у нас наш профільочок, він став ніби належним чином і необхідно тепер його довернути на цей кут. Вибираємо тепер профіль, у нас є тут параметр Angle, і відповідно він має нульове значення. Натискаємо асоціацію, у нас є відповідний параметр Angle. Натискаємо ОК і бачимо, що у нас відповідним чином профіль пішов в інший бік. Попробуємо натиснути Profile Flipped і бачимо, що ніби це дещо нашу задачку вирішило, але наш профіль зараз знаходиться в інший бік і потрібно його якимось чином ще коригувати. Що для цього потрібно? Тобто для цього нам необхідно буде перемістити траєкторію формування цього профіля в цей бік. Тобто для того, щоб ступенечка у нас формувалася звідси. Або навпаки. Так, як же у нас має бути, якщо подивитися на розріз? Значить, дивимося на розріз, у нас спочатку має бути глибина, а потім висота. Значить, відповідно, в цьому випадку нам цей варіант не підійде, нам необхідно віддзеркалити цей профіль на інший бік. Як ми можемо це зробити? Повертаємося на план, вибираємо наш профіль, натискаємо Edit Sweep, натискаємо Sketch Path і цю траєкторію, яка в нас сформована, ми її розвернемо без копіювання на 180 градусів. І натиснемо Finish, натиснемо знову Finish і подивимося на розріз. Як бачите, у нас при розвертанні траєкторії, тобто початок-кінець траєкторії має значення, і відповідно профіль також повернувся. Що далі ми маємо зробити? Ми маємо перемкнути наш профіль із суцільної форми на пустотну форму. І далі через інструмент Cut Geometry вибрати пустотну форму і вибрати відповідно поверхню, із якої ми здійснюємо вирахування. Тепер, звичайно, нам потрібно перевірити цю параметризацію. Тобто переходимо в типу розміри, так, переміщуємо нашу сходинку десь в бік і пробуємо. Давайте поставимо тут 400 і побачимо, чи все змінюється. Чудово змінюється. Ставимо тут, наприклад, 250. Також чудовим чином у нас все працює. Тобто сходинка працює абсолютно належним чином, як потрібно. Параметр матеріал, він у нас тут зайвий, ми можемо його позбавитися. На жаль, від системного параметру матеріал ми позбавитися ніяк не можемо. Тобто він у нас от є. Тобто Revit нам його створив по замовчуванню. Він нам не дуже потрібен, але ж, Revit вважає, що він йому дуже треба. Значить, хай там буде. Добре. Значить, зробили ми цю сходиночку, тобто вирахування.
переключимося на прев'ю. Відповідно, тут ми можемо включити навігаційне таке колесо і трошечки підзумуватися ближче, щоб краще бачити сходинку. Для того, щоб застосувати панорамку, ми можемо зажати ролик і виставити таким чином, щоб при перегляді в провідничку ця сходинка у вас відображалася як найкращим чином, щоб ви могли зрозуміти, що це взагалі за елемент. Але ж для того, щоб закріпити цей вигляд в своєму місці, потрібно через правий клік натиснути на навігаційний куб і натиснути тут Save View, і потім ще раз натиснути, і тут є Set Current View as Home. Тобто таким чином, коли ви будете натискати на будиночок тут, то відповідно у нас вигляд буде повертатися на це місце. Закриваю невидимі вікна, здійснюю зберігання, і тепер необхідно перевірити все ж таки, як працює ця сходинка, чи все ми зробили належним чином. Перемикаюся відповідно в сімейство сходів, маршу, переходжу в 3D, і далі можна так 3D-шку перетягнути в місце лівіше десь. Тому що, на жаль, вкладочки відкриваються в такому безпорядочній послідовності. Деякими плагінами можна їх різними кольорами підсвітити для того, щоб хоч розуміти, до чого воно відноситься. І натискуємо Load into Project. Відповідно, при завантаженні у нас є можливість розмістити об'єкт на поверхні. Нам якраз на поверхні потрібно його розмістити. Розміщуємо. Розмістили, і відповідно тепер нам потрібно його повернути на 90 градусів. Так, а чому у нас не відбулося повертання? Ніби ж повернув на 90 градусів, а повернулося якось зовсім не так. Так, 90 градусів мені потрібно. Чомусь не повертається, чому не повертається? А якщо натиснути пробільчик, нічого. Так, давайте зараз відмінюся. Попробую розмістити тоді дещо іначе. Вибираю компонент і пробую через пробіл один раз. Один раз натискаєте пробіл, і таким чином ви розвертаєте геометрію. Тобто при розвертанні, коли я розвертаю на 90 градусів, я не знаходжуся в площині розміщення. Відповідно, поворот відбувається дещо некоректно. Тому при розміщенні натисніть один раз пробіл і подивіться, як у вас розміститься ця сходинка. Що далі нам необхідно буде? Відповідно, перейти в планчик. Знову ж планчик так можемо перетягнути. І в плані ми, відповідно, цю сходинку з вами маємо вирівняти і замкнути замочком. Що нам лишиться, відповідно, потім? Це лишиться вирівняти цю сходинку по початку. Тобто, відповідно, щоб вона в нас розвивалася від початку координат, і, відповідно, нам необхідно її перемістити. Як її краще перемістити, щоб вона розмістилася в цьому місці? Через вирівнювання тут можна попробувати якось добратися до геометрії, але нічого толком не вийде. Ми можемо вибрати в Create, вибрати Set і встановити Set Work Plane. І в якості робочої площинки можемо вибрати поверхню Pick a Plane. Вибираємо цю поверхню. Тепер, коли ми вибираємо цю сходинку, ми можемо в цій поверхні, відповідно, вільно переміщуватися і рухати сходинку туди, куди нам необхідно. Значить, що ми можемо зробити ще далі? Тобто, через правий клік у нас тут може бути орієнтація нашого вигляду по робочій площинці. Окей, тобто зараз ми знаходимося виключно ортогонально до цієї площини і можемо таким чином вільно перемістити нашу сходинку. Тобто, ще раз, правий клік на кубику. У нас тут є режим Orient to View, ми можемо зорієнтувати його по плану, по фасаду, по розрізу, по іншому трьохвимірному вигляду. Можемо зорієнтувати по напрямку, відповідно, напрямок на кубику намальований, або зорієнтувати по плану, тобто по площині, робочій площині, або яку ми вкажемо, або виберемо із списка, і таким чином наша форма зорієнтується. Як бачимо, у нас чудовим чином сходинка розмістилася, тепер було б непогано її якось запараметризувати.
запараметризувати розвиток її кількості вдовж, наприклад, цієї площинки. Але в чому є проблемка основна в даному випадку? Вона полягає в тому, що вдовж цієї площинки в нас то є там опорна лінія, і нам потрібно туди додати ще декілька опорних ліній для того, щоб створити масив цих сходинок. І параметризувати їх в цьому сімействі буде досить таки незручно, тому що, знову ж таки, ми під кутом, кут буде змінюватися, це буде досить складна параметризація. Відповідно, оптимальніше взяти цю сходинку, яка в нас є, і, відповідно, створити масив сходинок, знову ж таки, на основі поверхні того ж самого сімейства, і завантажити вже сюди масив сходинок, уже як в готовому вигляді. І тільки в цей масив сходинок нам потрібно буде передати параметри ширини нашого маршу, відповідно глибини і висоти самої сходинки, і кількість сходинок, які у нас повинні бути, і ми їх вже з вами вираховували. Тому що ми робимо? Ми тут зберігаємося, тобто ми розмістили, збереглися, і тепер повернемося відповідно в сімейство сходинки, яку ми з вами створили. Ми її зберегли, і тепер ми її зараз перетворимо. Візьмемо, натиснемо «Зберегти», «Зберегти як сімейство», і напишемо тут уже як «Steps». Тобто у нас був «Step», тепер буде «Steps». Нажимаємо «Save», зберегли, відповідно перемикаюся в план, і цю форму, яку ми з вами створили, можемо видалити, а також можемо видалити сімейство цього профіля як непотрібне. І тепер ми сюди завантажимо нашу окрему сходинку і запараметризуємо масив кількості безпосередньо тут, тобто використовуючи те саме сімейство за основу. Значить, що ми робимо? Нам необхідно відкрити тепер сімейство тієї сходинки, яку ми створили з вами до цього, і завантажимо її всередину сюди. Але не будемо закривати, просто завантажимо. Робимо завантажування. Завантажуємо в сімейство сходинок і знову ж таки розміщуємо її безпосередньо в плані, на поверхні. Дивимося, розміщення в нас чудовим чином відбулося, значить довша сторона в цей бік, так як нам потрібно. Тепер здійснюємо центральне вирівнювання, але замочок тут закривати не будемо, тому що зараз сенсу в цьому нема, тому що ми зараз будемо створювати з вами масивчик, і відповідно потім тільки можемо туди передавати якісь значення і робити вирівнювання. Все, взяли оцю одну сходинку, ми її виставили, ми її вирівняли таким же самим чином. Тобто спершу ми йдемо на глибину, а потім, відповідно, йдемо на висоту. Тобто, по суті, в результаті ми отримали те саме. Tепер, вибираючи цю сходинку, ми можемо передати в неї параметри необхідні. Знову ж маємо Step Depth, відповідно, асоціюємо із Step Depth. Маємо Step Height, асоціюємо відповідно із Step Height. Відповідно, маємо Width і асоціюємо відповідно із Width. Тобто здійснюємо асоціації обов'язково. Також зверніть увагу, що в даному сімействі ще є деякі параметри, такі як Place, Floor, Floor Elevation, Floor Height. Вони більше необхідні при зв'язуванні загальних сімейств, загальних вкладених сімейств, яким ми з основного сімейства передаємо певні значення. Наприклад, вкладеному сімействі бажано знати, де воно знаходиться. В даному випадку воно у нас по замовченню в цьому сімействі написано Face, але ж зараз воно вкладено в сімейство сходинок. Тому нам необхідно зв'язати сюди параметр Model, відповідно. А в параметр Model нам необхідно записати назву нашого сімейства. У нас тут Model написано 01 і так далі. Відповідно, тут у нас має бути написаний код сходинок. Ну, так як поки що ми коди не використовуємо, ми тут напишемо Steps. Відповідно, пишу, що тут Steps. Таким чином, коли ми вибираємо наше вкладене сімейство, то ми бачимо, що в параметр Model прийшло значення із його основного сімейства. Навіщо це потрібно? Тому що якщо це буде загальне сімейство Shared, воно буде доступно в специфікаціях, але воно буде залежне по деяким параметрам. В тої специфікації, так як воно залежне, ми не зможемо внести зміни до деяких параметрів. В той же час, якщо у нас ця сходинка буде використовуватися десь в проєкті в окремому вигляді, то ми ці значення заповнити зможемо. Але нам потрібна буде умова фільтрації.
Тобто по замовчуванню ця сходинка буде мати в собі параметр place як face. І ми тоді в специфікації вкажемо, що фільтрувати всі параметри по плейсу, які містять в собі face. Відповідно, всі вкладені сходинки, вони в цю специфікацію не потраплять, і ми через специфікацію зможемо керувати параметрами всіх індивідуальних сходинок. Це зручно, наприклад, для проємів в наших сімействах вікон і дверей, наприклад, які вже є в бібліотеці, деякі вже, можна сказати, в готовому вигляді двері так точно, в яких є всередині у нас проєми. Проєми вони водночас використовуються як в дверях, так і в вікнах, так і в воротах, і також можуть бути використані індивідуально. А в проємах є набори перемичок. А в наборах перемичок є індивідуальні перемички, які також можуть використовуватися як індивідуально, а також в складі проємів чи інших елементів. Тому відстежування параметра розміщення досить важлива річ при потім уже наступній фільтрації і передачі деяких значень в ці сімейства. Тому ми зазвичай зробимо ці зв'язки place. Відповідно, floor – це параметр, який нам необхідний для того, щоб отримати текстове значення від номеру чи назви поверху. Навіщо це потрібно? В Revit є така проблема, що коли ми здійснюємо специфікацію елементів із зв'язаних файлів, тобто прилінкованих, то відповідно параметр для фільтрації рівень, він у нас зникне по тій причині, що в кожній окремій моделі може бути свій рівень, і чомусь розробники вирішили, що замість того, щоб асоціювати рівні між собою, між файлом основним і файлами пов'язаними, так само, як вони це зробили із стадіями, то просто вони прибрали цей параметр, і ми не можемо фільтрувати по рівню. Але якщо ми передаємо текстове значення, то відповідно воно доступне, і по цьому текстовому значенню ми можемо фільтрувати. Так само відмітка. Floor elevation – це відповідно відмітка рівня, яку ми також отримуємо, і висоту floor height. Floor height нам необхіден більше для елементів, які знаходяться за межами перетину в плані. Це всілякі отвори, перемички, проекції яких нам тут необхідна. Тому ми ці значення через floor height, там така невидима лінія у нас є, і ми використовуємо елемент деталізації, який завжди буде відображатися при перетині цієї невидимої лінії. Ми до цього ще з вами колись доберемося. І так, основні параметри ми передали відповідно сюди. І тепер нам тільки необхідно створити масив. Вибираємо елемент сходинки, вибираємо масив. Нас цікавить масив від першого до другого елемента, тобто тут second. І, відповідно, що нам необхідно зробити? Нам необхідно вказати місце, тобто звідси, і вперед, отак сюди на якусь глибину. І кількість, наприклад, давайте зробимо 3 штучки. Є. Давайте подивимося тепер, що у нас відбулося на розрізі. Вибираємо розріз, переходимо на цей розріз, бачимо, сходинки в нас є. Але яка ситуація? Тобто, якщо я зараз переміщу другу сходинку, то ви побачите, що третя сходинка перемістилась також. Вибравши будь-яку сходинку, у нас з'являється такий собі елемент, на якому є трієчка по кількості елементів, і нам йому потрібно передати значення кількості. Відповідно, вибравши його, у нас в панелі статусу відображається лейбл, і ми можемо додати відповідний параметр кількості. Можемо його також взяти як shared параметр, взяти select, взяти dimensions і знайти тут відповідно параметр count. Окей. І, відповідно, закинути його також в Dimensions і Instance. Обов'язково Instance, тому що цей параметр тоді буде доступен не в типі сімейства, а на його екземплярі. Значить, дивимося, є в нас count. Count ми, відповідно, можемо так поставити дещо нижче і спробувати передати сюди інше значення. 4 – чудово, 3 – чудово. Знову ж таки, пам'ятаємо, що у нас масив не повинен бути менше, ніж 2 елемента. Іначе, якщо 2 елемента в масиві, буде все чудово, а якщо один елемент, відповідно, у нас буде помилка, тобто Revit не розуміє. Для цього нам потрібно зробити захист від дурня, і ми створюємо додатковий розрахунковий параметр, відповідно, ставимо решіточку, відповідно, називаємо його як count, перемикаємо його на instance, відповідно, ставимо, що він у нас як integer, і він вазер сам туди нам потрапив.
Вставляємо описову частинку. Описова частинка це вже у нас не параметр, а як calculation. Називаю і ставлю сюди count. Так, тут пробільчик забув. І тут, відповідно, count. Підписую знову ж таки для себе, щоб розуміти, за що відповідає у мене той чи інший параметр. Є count. Чудово. І тепер необхідно сюди передати формулу. Тобто у нас є count і нам формула яка. Тобто ми маємо перевірити, якщо у нас count, який у нас є. Якщо у нас менше, відповідно, 2, значить ми маємо поставити 2, іначе ми приймаємо count. Дивимося, що у нас виходить. У нас 3 елементика, 3 елементи. Ставимо 2, відповідно 2, ставимо 1, тут лишається 2. Чудово все працює. Відповідно, вибравши сходинку, вибравши оцей елемент керування, ми перемикаємо призначення параметру count, який є основним параметром, на розрахунковий. І провіряємо роботу. Ставимо тут одиничку, нажимаємо Apply, помилки ніякої не виникає, повертаємося, наприклад, до 3. Чудово. Що нам тепер ще з вами лишилось зробити? Необхідно тепер зв'язати цей крок. Відповідно, беремо вирівнювання, вказуємо на опорну площинку, яка у нас є глибиною, і вказуємо відповідно на опорну площинку початку цієї сходинки. І закриваємо замочок. Перевіряємо роботу. Давайте попробуємо змінити глибину. Вказуємо глибину 400 і бачимо, що чудовим чином у нас ступенечки з вами розвиваються належним чином. Відповідно, по теоремі Піфагора все працює, математика прикладна, тому я думаю, ви вже як мінімум знаєте, де її зможете застосувати. Ну і іншу тригонометрію, без якої, на жаль, в Revit в деяких моментах ніяк не обійтися. Значить, чудово зробили, перевірили, в нас, в принципі, все належно працює. Тепер, що нам ще необхідно зробити, дуже важлива річ. Це нам необхідно цю площинку зробити більшою. Тобто, якщо у нас сходинок буде більше там 10, вони вийдуть за межами. За межі у нас може виникнути критична помилка. Наприклад, я їх поставлю тут 15 штучок. Вони, бачите, виходячи за межі, буде в нас помилка видалення всіх екземплярів, які тут можуть бути тільки. Тому в цій ситуації нам потрібно зробити що? Нам потрібно дещо здвинути оце все діло. Тобто я зворотньою рамочкою вибираю опорні лінії з розмірами, відкріпляю тут булавочку і переміщую на певну відстань, наприклад, на 1500 ближченько, але не можу перемістити, тому що у мене ще тут щось закріплене. А що в мене тут закріплена? Ще опорна площинка. Так, ще раз вибираю. Ще раз переміщую на 1500 приблизно. Перемістив, але бачимо, що у нас опорні лінії перемістилися, а відповідно сама основа ні. Тому її можна вибрати і відповідно перемістити тут безпосереднім чином за переміщенням контура. І дещо ми можемо збільшити про всякий випадок, дальній контур про всякий випадок. Якщо у нас, наприклад, кількість сходинок буде збільшуватися, і зараз можемо перевірити, скільки нам сюди їх приблизно влазить. Давайте спробуємо десяток. Десяток чудовим чином влазить, і може навіть влізе 15 штучок. 15 штучок влазить. Чудово. Тобто, я думаю, навряд чи буде в нас більше. Якщо знову ж таки схочете зробити захист від дурня, ви можете зробити ще одну перевірку по кількості. Тобто, якщо кількість сходинок буде там більше, ніж 15, то відповідно лишати 15 і все. Тобто, зрізати знову ж таки через цю формулу count. Значить, добре. Відповідно, переходимо на прев'юшку. Знову ж таки, для зручності ви можете дещо тут перемістити. Правий клік Save View, Set Current View as Home. Зберігаємося. Закриваємо невидимі віконечка і пробуємо завантажити це сімейство в сімейство нашого марша. Stay or Run. Окей. Завантажили. Можемо не розміщувати повторно, можемо вибрати сходинку, яку ми розмістили до цього, і вибрати із списка типів сходинки. Тобто у нас, так як ці сімейства відповідно мають
однакову категорію, то ми без проблем для них робимо цей вибір. Тепер що? Знову ж таки, тут нам потрібно зробити асоціативні зв'язочки. Step depth і step depth, відповідно, step height і step height вибираємо. Далі, відповідно, обов'язково потрібно передати width, і далі потрібно обов'язково передати count. Step count. А скільки у нас тут повинно бути каунтів? Давайте подивимося тут. Значить, 1, 2, 3, в даному випадку 4. Дивимося, тут 4, відповідно, тут також у нас 4, але, знову ж таки, ми можемо передати захистом для дурня, а можемо ні, тому що захист від дурня у нас вже передбачений в самих сходинках. Тобто, якщо ми поставимо тут 1, все одно менше не буде. Тому ми можемо вільно асоціювати із основним параметром StepCount. Таким чином ми отримали наші сходинки і можемо перевірити їх уже в роботі. Тобто, чи буде в нас тут все належним чином функціонувати. Відкриємо, давайте спробуємо поміняти глибину. Давайте знову ж таки спробуємо тут зробити 400. Так, щось у нас поїхало, і тепер будемо дивитися, що ж у нас тут поїхало, тобто який у нас здвиг такий чарівний вийшов. А здвиг вийшов достатньо таки логічний по тій причині, що у нас немає ніякого зв'язку безпосередньо, бачите, тому наші сходинки, вони їдуть так, як їм заманеться, тому що там десь у нас знаходиться якась своя основа, і нам необхідно обов'язково сходинки якимось чином прив'язати, щоб вони у нас ніяким чином не рухалися. Як ми їх можемо прив'язати, щоб вони у нас відпрацьовували так, як нам необхідно? Значить, для прив'язки, закрию невидимі вікна, можна закрити це сімейство вже сходинок. Значить, нам необхідно прив'язати перпендикулярно до площини слідування. Абсолютно перпендикулярно. Значить, як ми це зробимо? У нас тут вже є з вами опорна лінія, в якій в кінці у нас є, відповідно, опорна площинка торцева. Вибравши її, ми можемо в її площині розмістити перпендикулярну опорну лінію і спробувати до неї прив'язати наші сходинки. Давайте зробимо. Значить, відповідно, беремо Set, вибираємо Pick a Plane, шукаємо через таб отут торець нашої опорної лінії. Відповідно, беремо Reference Line і пробуємо в площинки строго ортогональні розмістити опорну лінію. Повертаємося на вигляд ліворуч. Значить, можемо встановити тут якусь там довжину, скільки нам буде необхідно. Наприклад, скільки там 300 нам буде необхідно, достатньо, чи може менше. Значить, відповідним чином у нас ця тут лінія є, і попробуємо тепер здійснювати вирівняння. Беремо команду «Вирівнять», вказуємо на цю опорну лінію і пробуємо добратися тепер до лінії, яка знаходиться в нашій сходинці. Значить, для зручності я виберу сімейство цих сходинок і виберу відповідно через таб цю опорну лінію і їх ізолюю. Isolate Elements, для того, щоб спробувати їх між собою вирівняти. Значить, на жаль, я не бачу, бачите, тут є якісь опорні лінії, але коли табаємо, то у нас тут підсвічується внизу ліворуч, тут читаємо, дивимося. Спершу у нас підсвічується Reference Line, а потім у нас підсвічується Structural Framing Steps. І пробуємо замкнутися. Чому ми ховаємо зайві елементи про всякий випадок, а вдруг щось зламається. І, відповідно, можемо випадково вибрати елемент, який нам не потрібно, особливо якщо в одному місці у нас велика їх кількість. Тепер попробуємо, давайте для початку змінити кількість елементів. Кількість елементів чудовим чином у нас працює хорошо. Тепер попробуємо зробити на 400 і ура, у нас все працює. Пробуємо змінити тепер глибину на 250, також чудовим чином у нас все працює. Лишилося нам тільки зробити що з вами, це завантажити ці сходи безпосередньо в проєкт і відповідно подивитися, як він буде функціонувати всередині нього. Ще перевіримо це сімейство сходинок. Відповідно, тут параметр основи ми також можемо сюди передати як модуль. Відповідно, інші параметри можемо передавати, можемо ні. Все одно це сімейство не являється у нас сімейством основи.
Ой, вибачте, це сімейство сходинок не є у нас загальним сімейством, воно не буде у нас відображатися в специфікаціях, тому ми абсолютно вільно можемо тут нічого і не зв'язати. Я показую вам зв'язочки для прикладу. Відповідно, в параметрі Model нам необхідно тут поставити значення run, щоб ми отримали значення від сімейства. Хоча краще було б написати навіть stay run, було б зрозуміліше. Так, окей. Переходимо тут відповідно на прев'юшку також. Перемкнуся тут хай буде текстурка. Можна вибрати отак всю формочку і нажати на кутик нашого навігаційного боксу. Правий клік – Save View, правий клік – Set Current View as Home. Тепер подивимося версію. Версія нам необхідна вже свіжіша, сьогодні вже 15. Нажимаємо ОК, нажимаємо Зберегтися. Закриваємо всі невидимі вікна. У нас в прев'ю лишається одна окрема сходинка, закриваємо. І тепер створюємо з вами окремий проєкт на основі нашого шаблона і попробуємо туди завантажити нашу сходинку, наш маршик, уже правильніше навіть маршик. І подивимося, як він там працює, функціонує, чи не буде там якихось проблем. Попробуємо повносити змін в максимальну кількість параметрів для того, щоб спробувати зловити хоч якийсь баг чи хоч якусь проблемку. Значить, переходжу в планчик, закриваю невидимі вікна, перемикаюся в марш, нажимаю Load into Project відповідно і розміщую тут, наприклад, в центрі. Чудово. Тепер що роблю? Візьму розріз, поставлю в перетині, перейду на цей розріз, щоб зручніше було видно. Значить, вирахування сходинок відбувається чудовим чином. Вибираю сходи. Значить, у нас на екземплярі майже немає ніяких параметрів, тобто геометричних, окрім висоти і зміщення від рівня. Нажимаємо Edit Type і дивимося в типі. Почнемо. Значить, починаємо із кількості 5 чудовим чином. 2 чудовим чином, 1 все одно буде 2. Захист від дурня чудово працює. Ставимо 6. Добре. Змінюємо висоту, глибину на 200. Чудово. Змінюємо висоту на 50. Відповідно, чудово. Тобто повертаємо назад. Тобто ці параметри ми з вами відпрацювали. Пробуємо збільшити thickness на 150. Бачимо тут проблемка. Тобто нам необхідно буде додати для крайніх сходинок додаткове зміщення, тобто від початку, тобто для того, щоб у нас була можливість мати ці параметри дещо іншими. Значить, тут я трошечки помилився, не туди ввів значення. Нічого навіть не розвалилося, навіть не пікнуло. Це чудовий показник. Так, осталося тільки перевірити, чи буде змінюватися у нас в даному випадку ширина, чи в нас нічого також не розвалиться. Попробуємо поставити сюди 2200. Ставимо 2200, все чудовим чином працює. Так, осталося нам повернутися відповідно на сходинки, повернутися відповідно на вигляд left і додати параметричне зміщення відповідно початку і відповідно закінчення для того, щоб мати можливість тут якогось розвитку. Значить, давайте початок не будемо чіпати, тобто тут можна також цю форму вибрати, відредагувати, додати відповідно сюди окрему форму. Ідеально цю форму зробити окремими елементами, і це вам буде домашнє завдання. Тобто я покажу, як зробити кінцеву форму, але я розширю ту, яку є, а вам потрібно окремою формою буде зробити тут додаткове видовження, але з врахуванням того, що тут початок може бути в нулі. І вам треба буде подумати, зробити так параметризацію, щоб у вас тут міг бути 0, а могло бути і більше якесь значення. Подумайте, як ви це зробите. Я зроблю в кінці. Значить, що для цього потрібно? Потрібно взяти, у нас є step depth кінцевий, тобто в даному випадку все просто. Я беру цей параметр, відповідно нажимаю створити додатковий параметр, пишу відповідно step, відповідно depth, end. Далі закидую в Division Geometry, відповідно вставляю сюди параметр step depth from end.
Окей, окей. Це вже як окремий параметр, відповідно, він є. Можемо поставити сюди якесь значення. Apply. І чудовим чином спрацювало. Єдине, що у нас тут щось відбулося із оцею основою. Чому відбулося? Не можемо ми, відповідно, це робити, тому що в нас до Step Depth End у нас з вами прив'язана тут невидима лінія. Дивимося, як буде розвиватися ще раз параметризація. Ставлю Step Depth End на 450. І бачимо, що ми не можемо трогати цей параметр, тому що він відіграє в нас ключову роль. Значить, що потрібно зробити? Добавити додатковий параметр. Значить, повертаюся тут на Step Depth. Відповідно, беру оцю опорну площинку, копіюю її, відтягую на якусь відстань, відповідно, і ставлю сюди додатковий параметр, отак, додатковий розмір. І, відповідно, вже на нього ставлю Step Depth End. Тепер, відповідно, роблю його більшим на 450. Вибираю форму, жму редагувати форму і, відповідно, перев'язую закінчення. Розриваю зв'язочок, створюю новий зв'язочок і тепер перевіряю роботу. Step Depth End можемо поставити на 300. І таким чином у нас це чудово працює, і навіть він може бути в нас дещо менше. Він може бути навіть на 200. Значить, схожим чином ви попробуйте зробити операцію із початковим. Єдине, що вам тут потрібно буде додавати додаткову лінію. Ця лінія не може бути нульом. І підскажу, що це краще буде реалізувати за рахунок другої форми видавлювання, яка має, можливо, на чуть-чуть заходити в основну форму. Тобто, на яку відстань воно зайде, ви вже самі визначите. Попробуйте зробити домашнє завдання, будете присилати по замовчуванню Анастасії Фещенко. Вона є зараз адміністратором групи і перевіряє ваші завдання. Так, зробили відповідно. Значить, закриваємо Left, нажимаю Зберегти. Завантажую відповідно в проєкт, заміняю версію. Вибираю розріз, переходжу на Go to View і пробую, тут також перевіряю цей параметр. Пробую ввести сюди 450, чудовим чином працює. Пробую зробити 250, чудовим чином працює. Що лишилося тут ще зробити? Тобто я покажу знову ж таки на прикладі кінцевої. Значить, наприклад, у нас може бути плита перекриття. Тобто візьмемо плиту перекриття Floor, виберемо, що це у нас, хай буде тут по замовчуванню Slab. І відповідно ставлю сюди якийсь елемент плити перекриття. Нажимаю Finish, переходжу відповідно на розріз. І далі цю плиту необхідно вирівняти по висоті тут. Ставимо. Значить, і в даному випадку, допустимо, наш маршик має зайти на певну відстань в плиту і мати вирахування із цієї плити. Тобто має бути вирахування геометрії, тобто при з'єднанні. Як це реалізувати? Значить, повертаємося в сімейство. Далі в плані нам необхідно зробити тут форму, яка буде за це відповідати. Значить, візьму останню ступінечку, сходинку, витягну дещо далі. І нам необхідно буде тут зробити пустотну форму, яка буде у нас оточувати цю останню сходинку на якусь відстань, яку ми можемо запараметризувати. Зараз я покажу без параметризації, яка буде вираховувати цей об'єм. Оптимально, звісно, застосувати тут форму видавлювання по траєкторії з готовим профілем, передати йому певні значення. Відповідно, я покажу зараз це на більш примітивному рівні. Беремо Create, беремо Extrusion, відповідно, беру вказування із зміщенням на 10 мм, відповідно. І відносно опорних площинок побудови я роблю форму, яка от на 10 мм буде дещо виходити за межі. Відповідно, здійснюю потім підрізку.
Далі потрібно включити невідімочки і переконатися, що у нас зв'язочки в цих місцях відбулися плюс-мінус коректно. Тобто тут 10, тут у нас 10, тут 10, тут 10. Чудово. Тобто Revit правильно зрозумів те, що ми від нього захотіли, фініш. Переходимо на вигляд ліворуч, Edit Work Plane, Edit Work Plane і вказуємо Pick a Plane по верхній площинці. Або давайте попробуємо по нижній площинці. Що в нас буде? Буде так, чудово. Тепер що нам необхідно зробити? Вниз потрібно змістити на мінус 10, наприклад, на мінус 10 для шва. І відповідно зверху ми можемо абсолютно вільно зв'язатися і закріпити замочок. Далі цю форму ми відповідно переведемо з вами в Void. І важливо, щоб це вирахування працювало, у нас має бути включена галочка Cut with Voids when loaded. Тобто вона знаходиться, коли у вас нічого не вибрано в панельці властивостей, або в Family Category and Parameters. Тут у нас також ці опції доступні. Є. Тепер що нам потрібно зробити? Переконатися, чи в нас тут все належним чином працює. Ну, як мінімум, давайте попробуємо змінити ширину сходів. Працює чудово. Попробуємо змінити глибину сходів. Працює чудово. Пробуємо тепер завантажити сходики відповідно в проєкт з заміною. Перейдемо в 3D. Автоматично вирахування ніякого не відбулося. Беремо Cut, вказуємо на плиту, вказуємо на сходинки. І тепер дивіться, що у нас відбулося. Тобто в цьому місці у нас сформувався з вами зазорчик. Тобто красивий зазор, як в справжніх збірних сходів. На жаль, за рахунок системних сходів ми не зможемо зробити таку красу. Шкода. Тобто Autodesk дещо не допрацював ці сімейства. Тобто із стандартних площадок такі вирахування відбуваються, а відповідно із плит у нас немає можливості такого зробити, тому нам доводиться створювати свої власні сімейства сходів і відповідно таким чином вирішувати задачу із серійними сходами, які часто виробляються у нас на заводах збірних залізобетонних виробів. Це також стосується збірних плит перекриття, наприклад, всіляких ферм, тобто, знову ж таки, серійних виробів, на котрі ми створюємо окремі сімейства, на котрі ми створюємо окремі каталоги виборів. Є, звичайно, певний недолік по використанню цього сімейства, це його позначення в плані, тобто там не буде у нас стрілочки, там не буде у нас блискавки розриву, відповідно. Для цього ми потім в архітектурній моделі додаємо сходи, які у нас мають тільки лицювання, і яке вже за собою тягне всі необхідні для нас схемки. А відповідно ці сходи, вони у нас необхідні для коректного відображення в конструкціях моделі з усіма зазорчиками і для того, щоб коректно порахувати в специфікаціях, скільки нам необхідно оцих залізобетонних маршів, сходів чи площадок. На цьому все. Тобто лекція закінчена. Тобто постарайтеся все це повторити. Дуже сподіваюся, що у вас все вийде. Якщо будуть відповідні питання, пишіть в групу, пишіть особисто. Всім дякую, всім пока.